Наталія Остапчук, викладачка Ямболинецької школи мистецтв, розповідає, свої писанки на шкаралупі страусиних яєць починає робити одразу після Нового року. Зараз навіть новорічні писанки можуть бути. Писанки взагалі починають писати після Нового року. Чи писанки не малюють, їх пишуть. Тому що ми якби пишемо, ми закладаємо інформацію. Позитивно, звичайно, з побажаннями, тому що кожен символ, він щось означає. Я домовилася з чернівецькою фірмою, я їм зробила партію писанок і приїхала, і вони мені дали дуже багато страусиних яєць. У мене зараз в планах робити мішану техніку, розписувати і різьблення. Поміж різьбленням був кольоровий розпис. Всередині їх можу позолотити, зверху можу якісь деталі. Наталія розповідає, має чимале домашнє господарство. У мене 20 кіз, у мене ці корейські поросята, ще є корова, є теля, є пси, коти, кури, качки. Тож займатися творчою роботою, каже, може лише вночі. Тільки вночі, вже все тихо, спокійно, і діти сплять. На подвір'ї теж тихенько, тільки інколи півень закричить, то вже я орієнтуюся, скільки часу. Чи то 12 годин ночі, чи то 3 години ночі. Працюючи, я не відчуваю часу, не відчуваю втоми. А вже інколи, коли там встану з крісла, там вийду, тоді вже можу відчути, що то вже пора відпочити. Наталія викладає образотворче мистецтво і веде гурток писанкарства. Каже, дітям це дуже подобається, та різьблення на шкаралупі не для дитячих рук. Це надто тонка робота, яка вимагає точності. Називаю їх мереживні писанки. Мереживні, вони дуже такі хрупкі, такі делікатні, але, кажуть, майстер, чим більше дірочок зробить, тим він майстерніший. Лопало багато, було вже таке, що готова робота, людина взяла дивитися і, ой, мені це подобається, тому що потрібно відчувати майбутній візерунок, відчувати цю шкаралупу, щоб вона не лопла. Хоча страусине яйце, воно міцне, але все рівно жодної людини не було такої, що їй не подобається. Саме краща винагорода для мене – це коли людям подобається. Для кожного майстра це саме вища винагорода. Наталія каже, її мережені писанки є в багатьох країнах світу. Розповідає, туристи Західної Європи та навіть Японії купували її витвори. І в Україні в приватних колекціях їх багато. У мене велику партію ще Ющенко купив. Поїхала на один фестиваль в Рахові. Підношу голову, дивлюся, Ющенко стоїть і так каже, цю, беремо. Через тиждень чи дві неділі в Чернівцях. І Катерина Ющенко прийшла і всі решта у мене забрали. Світлана Поробок, Суспільне новини, Хмельниччина.